Я вижу подалецею дякую інформацію, кі кожна людина каже, видалила жовчний мігур, or це not. на жаль, їм не повідомляють цю інформацію. Тепер, можливо, у вас проблема з жовчним міхуром, скажімо, камені в жовчному міхурі, і ви розглядаєте можливість оперції. Я також черту розповісти деякі дані про це, і я розповім про всі можливі ускладнення, щойно видалять жовчний міхур, а потім що ви можете зробити з цим природньо. Але ви можете жити довгим життям і бути абсолютно здоровими без жовчного міхура, добре? Але 40% людей, які видалили жовчний міхур, залишаються постійні ускладнення, піль і симптоми, принаймні на рік, іноді набагато довше, або закреп, або діарея каналу. і ви навіть можете відчути відчуття повноти під правим ребром, яке може віддавати в праве плече, або у вас може бути щось на кшталт колестина, що є дискомфортом. На кінчику вашої лопатки з правого боку, тож якщо ви досягнете рукою туди, це як ніби ти можеш відчути якусь дивну річ, що відбувається. Тепер виймімо, у вас камені в жовчному міхурі, і лікарі рекомендують оперативне втручання. Ну що ж, я покажу вам деякі інші речі, на які ви, можливо, захочете подивитись, але також існує опція так званої літотрипсії кайверикористрізвиквініваншобрезбей каменів порівняно з проведенням операції з видалення жовчного міхура. Якщо хтось скаже вам, що жовчний міхур. Це додатковий орган, який не потрібен анісів вам прешебри про намбичвен жовчний міхор. Він відіграє дуже важливу роль. Жовчний міхур є продовженням печінки. Тож кожного разу, коли ви їсте, ваш жовчний міхур скорочується і він вивільняє цю суперконцентровану рідина, звана жовчу, що потрапляє в тонкий кишечник, а жовчний міхур просто мішок для її зберігання. І концентрований бір, ну, жовч починає розщеплювати, розщеплює жири на дрібніші частинки, як миючий засіб. Отже, це трохи як розчинення жиру. Добре, я просто розіб'ю це на менші частинки, поки у нас не буде цих маленьких. Ви знаєте, це по суті кінцевий продукт жовчних солей прямо тут. Таким чином, тепер підшлункова залоза може туди увійти та робити решту роботи. Він виробляє фермент, щоб допомогти вам розщеплювати жири, який називається ліпаза, і він бере ці маленькі дрібні частинки, розщеплює їх далі. Тому що тепер є більше поверхні для атаки ферменту, щоб розчинити, тому ви отримуєте перевагу більшої поверхні, користь від певні речі в жирах, вітамінозалежні вітаміни, вітамін А. Вітамін Д, вітамін Е, e, вітамін К1, вітамін К2, незамінні жирні кислоти, омега 3 Без омега 6 без жовчі ви не зможете засвоїти жирні поживні речовини з жиру, який ви їсте. Жовч тісно важлива, і саме жовч також також допомагає вам Позбався цього X. холестерин. Жовч має й інші цілі. Жовч стимулює біопотік. Іншими словами, якщо у вас недостатньо біопотоку, гаразд, солі жовчі, Вірство станеться, якщо що речі дещо не будуть добре рухатися протягом дня, адже бачите, існує стан, який називається біошлам, це в основному нестача біому, через яку виникає цей вид застійного потоку жовч у жовчні протоки. І якщо ми подивимося, що таке жовчний камінь. Це по суті дуже концентрований камінь холестеролу. Причина, через яку він перетворився на камінь холестерину, який є надзвичайно концентрованим, полягає в тому, що у вас не вистачало жовчі, щоб утримати його розхлябано. І ось чому одним із засобів для розчинення каменів є прийом жовчні солі. Допомагають тобі їсти кірина жовчних солей. що зробить ваша печінка? Вона збільшить виробництво жовчі та холестерину. 75% всього холестерину у вашому тілі насправді виробляє саме ваш організм. І навіть кейдіята data вже двадцять п'ять відсотків, це дійсно важливо знати, якщо у вас проблеми з холестерином. Це може бути просто проблема з жовчним міхуром або печінкою, тому що ви не виробляєте достатньо жовчі. Тепер жовч також виробляється вашими мікробами, і це називається вторинною жовчу. Ця річ з жовчу дійсно важлива. Жовчні солі також допомагають позбутися мікробів у. В тонкому кишечнику, тобто, іншими словами, винені фельдшемо мікробів у тонкому кишківнику. Жовчика виливається в тонкий кишківник, якось видаляє мікроби. Коли жовч доходить до останньої частини тонкої кишки, вона вбирається назад і рециклюється. Отже, я хочу поговорити про те, що викликає біодефіцит. Один з них естроген, це контрацептивні пігулки, пігулксфрітнес. Ви знаєте, будь-який тип естрогену може це зробити. І це, мабуть, чому жінки мають більше жовчних каменів, ніж чоловіки, що пов'язане зі стресом, але також медикамент преднізолон може також створити передумови для цього. Ось чому діабетики мають вищий ризик отримання жовчних каменів. Дієти з вищим вмістом вуглеводів також збільшують ризик утворення жовчних каменів. Якщо людина має зайву вагу, вона може бути в групі ризику, адже люди з надмірною вагою маються вищий вміст жир, інсулін будь-хто з захворюванням печінки, будь то жирна печінка, цироз або гепатит. Тому що самі клітини, що виробляють жовч вашій печінці, бути на дієті з низьким вмістом жирів, також може спричинити проблеми з жовчними камінням. Чому? Бо здогадайтеся, що спонукає вивільнення жовчі, жир в дієті, також якщо ви приймаєте інгібітори протонної помпи, добре і кислоти, навіщо? Тому що частина процесу травлення включає соляну кислоту, і якщо у вас її немає, кшосейкерсейнінгсін соляної щила дроде призвіде до ресмін у реновдрофентонкам кішечник, без брак стимулювання вивільнення жовчного міхура. Також, якщо у вас низький рівень фалату, магній. Вітамін С і навіть кальцій можуть спричинити утворення жовчних каменів. Якщо у вас недолік мелатоніну, ви можете може значно збільшити ризик утворення жовчних каменів. Отже, який зв'язок з мелатоніном? Мелатонін використовується в Маленька клітина. і Жовчні протоки насправді виробляють мелатонін, підкладка жовчних протоках. Скажімо, наприклад, ви видалили жовчний міхур, і тепер у вас виникли проблеми. Гаразд, у вас є симптоми дзеркальна сторона, яка знаходиться над вашою підшлунковою залозою. Отже, я стану і покажу вам тут. Ось де знаходиться жовчний міхур. Він під правим ребром, правильно? Тебе сюди. Отже, це про надюйм ліворуч від середини прямо тут гаразд. Отже, що ви робите? Це працюєте на дзеркальній стороні, на протилежній стороні, і просто натискаєте глибоко всередині тут. Отже, що станеться? Це насправді стимулюватиме підшлункову залозу працювати краще, щоб допомогти русерих потоках через проблему. Що ляпорів синуває жовчного міхура, і виварті страждати вородня стачи жовче, арнісоре не соволіться меднесові навантаження. Це означає, що працювати важче доведеться пішунковій залозі, яка саме і буде змушена активізувати та виробляти більше ферментів для виконання роботи, яку робив жовчний міхур. Ви самураєте. Ви помітите, коли те натискаєте на лівий бік, він буде дуже чутливим. Просто рухайтеся у своєму власному темпі, та потім продовжуйте працювати над цим, можливо, дві хвилини двічі на день, і ви знайдете, що у вас буде краще травлення, менше болю, де був жовчний міхур, у вас буде більше дренажу. Також ваш стілець може багато розповісти про те, що відбувається з вашою жовчю. Якщо стілець сірий, корвен аблайт або рабі, дошвидше за все, вам потрібна жовч. Якщо стілець плаває, це означає, що в ньому є жир, тому що ви не розбили це. Це може означати, що вам потрібно більше жовчі. Просте рішення це просто прийняти деякі жовчні солі після їжі. Бачите, вони видаляють жовчний міхур, але вони насправді не вирішили справжньої проблеми, яка полягає у концентрованій суміші холестеролу проти жовчі. Скажімо, наприклад, вам видалили жовчний міхур, і тепер у вас діарея. Добре, в цій ситуації це протилежність закрипу. Вам не варто приймати жовчні солі. Чому? Тому що. Вживання більше жовчних солей, що більше розслабить ваш стілець і дасть вам більше діареї. Писанний медик, декербефібратьм, -er щоб уповольнити сен виділення жовчі. І інша річ, давайте скажемо, ви почали приймати жовчні солі, і ого, це дійсно впоралося з моєю запорою, але потім раптом у вас діарея. Ну, це може означати, що вам просто варто трохи відступити. І приймати значно менше. Тож вам дійсно варто оцінити симптоми. Рух кишечника та стілець щодо кількості жовчі, якщо така є, яка вам потрібна. Я згадував жовчний мул, правильно, який фактично є загущеним material, шустявність на рішені перетворився на камінь, але ви на шляхте цього. Якщо вміти засіба для цього названий чашка, це засіб, який слід приймати, наче серце, тому що ви не обов'язково хочете, щоб це допомогло вам засвоїти, ви хочете це. Щоб, як я сказав раніше, збільшити потік жовчі через ці жовчні протоки, коли ви приймаєте жовч, і ситуація погіршується, ти не відчуваєш себе добре. Це тобі не допомагає. Отже, це означає, що вам не потрібна жовч, вам потрібно більше соляної кислоти в шлунку, і я б взяв бетаїн гідрохлорид. Раз можеш взяти їх трохи. Таблетки. Тепер ви можете сказати Ну Вау, я просто витратив гроші, купуючи жовчні солі. Ну, я маю на увазі, ви могли б витратити багато грошей на тест функції жовчного міхура і певний тест, щоб провести ендоскопію. Стравохід, щоб виміряти рівень піач вашої кислоти в шлунку. Думаю, витратити трохи грошей на кілька різних засобів, щоб побачити, що вам допоможе, може бути трохи краще, дешевше. Ще одна річ, яку я вважаю дуже корисною, збільшити рівень мелатоніну в організмі. Один із способів це зробити. Добре, спіться та переконайтеся, що в кімнаті темно, перш ніж лягати спати. Але ви також можете піддаватися впливу інфрачервоного випромінювання. Вирадячи в нервуліці, ви очі маєте інфрачервені випромінювання в де сонця або свічок навколо вночі, або біля каміна, або багаття всі надають вам це інфрачервоне випромінювання, яке збільшить мелатонін. А ще один засіб, який може допомогти збільшити виробництво жовчої спечінки – печінки, це лактобацілус, печінка, це росторопша також буряки можуть допомогти. Та памори чує також кульбаба. Є ще один засіб, який може бути корисним. Керчок, те, що кюре шурбає стап міші з більшої жовчі. Сто стерується догальна ідея, чи макроси, фри не біде низьковуглеводна. Рапер не не низька жар, а пан мері білак, ніж лад І оскільки ми заговорили про жовчні солі, у мене є дуже цікаве відео, Щось що на мою думку вам дуже сподобається. Тож я розмістив це прямо тут. Перевірте це.